Критеріям червоної зони станом на сьогодні відповідає 18 областей. Зокрема, за індикаторними показниками МОЗ – це Київська, Волинська, Дніпропетровська, Донецька, Житомирська, Запорізька та ще 12 областей. У жовтій зоні залишилися тільки Закарпатська, Кіровоградська та Тернопільська області, решта – у помаранчевій. Зазначу, за цей вікенд у МОЗ зафіксували підвищений коефіцієнт інфікувань та рівень завантаженості ліжок із киснем у лікарнях по всій Україні. В Одесі відтепер щеплюються і в монастирі. Ще один пункт вакцинації відкрився на Успенській. Зробити щеплення в свято Архангело-Михайлівському жіночому монастирі можуть як віряни, так і всі охочі, хто живе чи працює поряд. Інші подробиці розкаже Дмитро Тельпіс. Привіт, Саша, ще раз. Ну, одразу скажу, що основною перевагою цього пункту вакцинації у Свято-Архангельському жіночому монастирі, перепрошую, це те, що тут немає черг з людей, які приходять на вакцинацію. Тут пусто, приходити можна у будь-який час. Щоденно працює цей центр вакцинації, але от черг нема порівняно з такими відомими, я б сказав, центрами вакцинації. Тут можна вільно прийти і провакцинуватися. От про те, чим можна вакцинуватися, поговорю з Галиною Кур. Курочкою, це медична сестра. Пані Галино, вітаю вас. Добрий день. Чим вакцинуєте? У нас є вибір прививок, у нас є Коронавак, у нас є Модерна і у нас є Файзер. Чому так мало людей, як думаєте? Я думаю, це просто перший день, тільки відкрили, тому я думаю, що не всі знають. Але мені сьогодні подобається. Здесь дуже хороший пункт, просторно, зроблено все, як положено, по технологіям, дуже мені подобається. Я так розумію, що сьогодні вже хтось приходив вакцинувати? Так, вже приходили кілька чоловік, у нас прививались і Модерною вже, і Коронаваком, і ми Файзером, так що вибір, що хто що хоче, тот і прививається. Вакцина в достатньому кількості. Можете приходити. Я нагадаю, що тільки нещодавно повернули в Одесу вакцину Модерну. Її довгий час не було в Україні, тільки от привезли. Получили. П'ятницю отримали. Ми получили, да, п'ятницю, в город десь раніше, неділю раніше поступило. Скажіть, будь ласка, кажуть, що от починаються в Україні відкриватися такі центри вакцинації і в культових спорудах, я маю на увазі в церквах, от і в Києві, у греко-католицькому соборі відкрили. В нас починаються тут, у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі, обіцяють також, що ще відкриють і в лютеранській кірсі на Новосельського 68. Чимало почали відкриватися центри вакцинації саме в таких культових спорудах. І цікаво, що усі настоятелі цих споруд рекомендують своїм прихожанам вакцинуватися. І зазвичай, власне, саме через це і відкриваються ось такі центри вакцинації. Тут, ще раз скажу, вільно можна приходити, немає перешкод для того, аби прийти, власне, щепитися. І наостанок давайте нагадаємо про те, що потрібно, аби прийти вакцинуватися. Це, звичайно, документи, паспорт, ідентифікаційний код. Що ще? Чи можна просто приходити, якщо... Достатньо є важливо, саме важливе, це щоб була заключена декларація з сімейним доктором. Якщо немає сімейного доктора, нам чаще тяжело некуда будет ввести прививку. И потом никто, человек не докажет, справка не действует, нужно только ввести в систему. Мы же сделали прививку и вводим в систему. Поэтому обязательно должен быть семейный доктор у каждого, чтобы мы могли ввести в единую систему прививку, что мы ее сделали. Зрозуміло. Ну і ще раз наостанок вас питаю, яку частіше обирають одесити вакцину? Тому що одразу кажу, що всі вони перевірені, затверджені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Що частіше обирають одесити? От за вашими спостереженнями. Ви знаєте, день на день не приходиться. У нас буває іноді перевагу бере Коронавак, буває перевагу бере Файзер. Ну, Модерна от недавно, ізначально, що перше, як було в початку, от десь з мая місяця, у нас, звісно, в основному йшла Модерна. А сейчас идет в основном молодежь больше прививают Файзером, а уже более пожилые Коронаваком, потому что он мягче, легче переносится, и он сделан на основе, как все наши прививки. Але всі вони безпечні, давайте всі ще раз. Всі безпечні, так, да, вони всі совершенно одинаково діють, просто я ж говорю, у кожного просто своя технологія і все. Зрозуміло. І я ще раз хочу підкреслити, що особливо, якщо у вас є якісь хронічні захворювання, вам ці хронічні захворювання, вони не є протипоказанням проти щеплень. Вони навпаки треба йти вакцинуватися. Так, тому що всі з хронічними захворюваннями, вони дуже тяжко переносять захворювання, так як у них вже обостряється непосередньо своє хронічне захворювання.
Тому якщо тим паче у вас є хронічне захворювання, обов'язково треба вакцинуватися, це збереже і дасть вам такий легкий перебіг коронавірусної інфекції, якщо ви, боронь Боже, її отримаєте. Отже, тут на Успенській 4Б у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі можна прививатися на вибір вакцину, якою ви хочете, без черг. Оце основна перевага, ще раз кажу, сюди можна приходити у будь-який час, щоденно працює центр вакцинації в центрі міста, так от мені підказують. Саша, тобі слово. І вже з грудня у посвідченні водія з'явиться позначка про складання іспиту на автоматі. Зокрема, якщо учень під час складання іспиту обрав для себе авто з коробкою автомат, то у його правах це відображатиметься цифрою 78. Як пояснили у Міністерстві внутрішніх справ, власники таких посвідчень не матимуть права керувати автомобілями з механічною коробкою передач. Однак, якщо такої позначки у правах немає, то водій має право керувати машиною з будь-якою коробкою передач.